Під час бойових дій психологічний стан людини змінюється. Від ейфорії за кожну перемогу до апатії через те, що війна стає рутиною. Щодня через нас проходить неймовірна кількість інформації, тисячі новин, які впливають на наш внутрішній стан. На початку російського вторгнення українці на вольових якостях показали всьому світу, що можуть працювати як один злагоджений механізм. Проте всі ми втомлюємося як фізично, так і психологічно. Інформація має великий вплив на наш емоційний стан. Щоб не піддаватися апатії, не довіряйте емоціям, а з холодним розумом перевіряйте усі факти. Скоротіть перегляд стрічки новин до одного або двох разів на день. Намагайтесь протистояти внутрішній апатії. Приділяйте увагу своєму психологічному стану. Не дозволяйте собі депресувати. Пам'ятайте, що ми – сильна нація, і ми мужньо протистоїмо усім труднощам. Приділяйте увагу турботі про себе. Вірте Збройним силам. Разом переможемо. Усе буде Україна!